Добрий день, дорогі українці. Продовжуємо боротьбу на гуманітарному фронті та інформуємо вас про здобутки. Наші випускники активно готуються до національного мультипредметного тесту альтернативи зовнішньому незалежному оцінюванню в умовах воєнного стану. Вже затверджено календарний план організації та проведення цьогорічного тестування. Воно пройде в три сесії. Основна з 18 липня до 10 серпня, додаткова, 16 по 20 серпня, та спеціальна з 12 по 16 вересня цього року. Міністерство освіти і науки України у співпраці з обласними військово-цивільними адміністраціями затвердило перелік населених пунктів, в яких буде сформовано попередньо мережу тимчасових екзаменаційних центрів. Це міста, в яких провести тестування дозволяє безпекова ситуація. Попередньо заплановано, що воно пройде у 20 областях України та місті Києві. На жаль, сьогодні неможливо планувати проведення тестування у Донецькій, Луганській, Харківській, Херсонській областях та Автономній Республіці Крим. З міркувань безпеки назви попередньо визначених населених пунктів не оприлюднюються. Учасники тестування з 20 травня до 7 червня, включно на своїх інформаційних сторінках, матимуть змогу підтвердити бажання взяти участь у тестуванні і вибрати з переліку найзручніший для себе населений пункт. Учасники, які не зможуть дістатися до місць проведення основної сесії мультипредметного тесту, зможуть подати заявки для участі в додатковій або спеціальній сесіях тестування. 13 травня 2022 року уряд прийняв постанову щодо врегулювання питань академічної мобільності. Вона визначає процедуру порядок проходження визнання та зарахування результатів академії мобільності для українських учасників в межах міжнародної співпраці в галузі освіти, науки та інновації. Імплементація цієї процедури в умовах воєнного стану дасть змог гарантувати право на безпечну освіту студентам, які вимушено перемістилися в безпечні регіони України або за кордон. Вона сприятиме поверненню студентів в Україну після закінчення війни, адже дозволить офіційно зарахувати результати їх навчання після повернення до свого освітнього закладу. Це також гарантія для наукових та науково педагогічних працівників, посади яких зберігатимуться за ними до двох років на основному місці роботи. Продовжують працювати заклади вищої та фахової передвищої освіти у 24 регіонах країни дистанційно та за змішаною формою. Окупанти пошкодили 95 навчальних закладів фахової передвищої та вищої освіти, 9 зруйновано повністю. Наші учні не лише вчаться попри російську війну, але й показують чудові спортивні результати: на 19-й всесвітній літній гімназіаді у Франції 95 учнів представляють Україну в 17 видах спорту. Наша збірна вже здобула бронзову медаль у спортивному орієнтуванні, два золота та два срібла у тхеквондо, срібло у брейкінгу та два золота та бронзу у плаванні. У Бразилії завершилися тріумфальні для України Дефлімпійські ігри. Українські спортсмени з рекордом виграли медальний залік. Для України це друга в історії перемога у зальнокомандному заліку, а також перший випадок, коли вдалося завоювати понад 100 медалей. Всього у скарбниці національної збірної 138 медалей, 62 золоті і по 38 срібних та бронзових. Позаду наші спортсмени залишили 70 країн з величезним відривом у Сполучених Штатів Америки, які посіли друге місце лише 55 медалей. У розпалі ювелейний 75-й канський кінофестиваль, який відкрився тріумфальним виступом президента України Володимира Зеленського. Україна один із центрів уваги цьогорічних кан. Національний павільйон України вже приймає перших гостей. В конкурсних програмах ми представляємо відразу два фільми молодих українських режисерів «Памфір» Дмитра Сухолиткого Собчука та бачення метелика Максима Наконечного. Для позаконкурсної програми фестивалю додався фільм Маріуполіс 2 посмертна робота литовського режисера Мантаса Кведаравічуса, який був вбитий російськими окупантами в Маріуполі на початку квітня. В країнах Балтії вийшла в прокат кінострічка Мар'яна Бушана Снайпер Білий Ворон, фільм про перебіг розв'язаної Росією війни на сході України, яка почалася у 2014 році і триває дотепер, але вже у значно глобальніших масштабах. Частину коштів, зібраних від продажу квитків, буде передано на потреби Збройних сил України. Національний президентський оркестр спільно з Франківським національним академічним драматичним театром імені Івана Франка реалізують благодійний мистецький проєкт Бій за Україну на підтримку Збройних сил України, народу України та на знак подяк Українам, які допомагають нам перемогти у війні. Над проєктом працюють лауреати Шевченківської премії, композитор Роман Григорів та театральний режисер Ростислав Держипільський, диригент Національного президентського оркестру Максим Гусак. Тур стартував 10 травня у Хмельницькому. Концерти вже відбулися у Чернівцях, Кам'янець-Подільському, Львові та івано франківську Попереду Ужгород, 21 травня та Мукачево, 22 травня. Кошти від продажу квитків артисти перекажуть на потреби Збройних сил України. Популярною стає не лише українська культура, наша мова стає світовим трендом. Одному з найуживаніших застосунків для вивчення мов до Олінгу. Кількість тих, хто вивчає українську мову, збільшилася на 577 за місяць з початку російського вторгнення, далі більше. І вже традиційно завершуємо наш брифінг поетичними рядками. Олександр Олесь звучить дуже сучасно крізь понад сторіччя. Не журися сину, що не має тата, мабуть, його в полі стримала розплата. Виростай, мій сину, будь міцний, як криця, щоб не знав спокою, окупант-чужинець, що боявся навіть слова українець.